Доброго дня! Представляємо вам прилад Евріку для консервування сушіння овочів та фруктів за допомогою меду. Кооператив Павік раніше випускав модель з одної секції, зараз випускає модель з двома секціями. Вона більш продуктивна, так як та сама кількість енергозатрати йде на виробництво продукції в два рази більше. Сам процес полягає у видаленні з плодів і трав, вологи, соку. Мед виступає як сорбент за допомогою вентилятора, який створює безперервний поток повітря, оптимальне співвідношення плодів і меду один до одного. Чому саме обрали полуницю? Вона володіє сечогінною дією, попереджає від захворювань сечовивідної системи, позбавляє від набряків. Сам процес зовсім нескладний та безперервний. Тому очікуємо, слідкуємо за втратою ваги і будемо радувати наших клієнтів. В залежності від виду продукту процес відбувається приблизно до 2 тижнів. Наразі сушарка Евріка є в наявності, можете замовляти за посиланням на відео.